Визначили пріоритетні споруди або будівлі, які потрібно обладнати для людей з особливими потребами, та розпочали роботу. У Білківській громаді активно впроваджують безбар'єрний простір. Безбар'єрний простір в нашій територіальній громаді, напевно, вирішується відповідно до тих розпорядчих документів, відповідно до прийнятих наших документів, які врегульовують питання і дозволяють нам влаштовувати безбар'єрний простір. Це в першу чергу план заходів на 2023-2024 роки з реалізації національної стратегії створення безбар'єрного простору в Україні на період 2030 року. Я від сільської ради є уповноваженою особою з реалізації цих заходів. Легкодоступними для громадян зробили заклади освіти та установи органів місцевого самоврядування. В першу чергу це є виконані заходи для осіб з такими вадами, як опорно-рухового апарату. Це пандуси на вхідних узлах, проаналізовані доступність так само і вхідних дверей у наших об'єктах. Так само ми в реалізації цих заходів, цієї програми, і налаштовуємо наших всіх інших суб'єктів господарювання, щоб вони так само створювали всі умови для доступу своїх об'єктів. Також керівництво громади працює над узгодженням плану заходів і змін задля відсутності перепон у розвитку освіти, роботи і комфортного життя людей будь-якої статі та віку. У нас, в першу чергу, як я сказав, це є наша адміністративна установа, це адмінбудівля Білківської сільської ради, так само адмінбудівлі старостинських округів. Ну і влаштовуємо пандуси на вхідних узлах інших об'єктів. Це школи, дитячі садочки, наші установи охорони здоров'я. Наразі місцева влада працює над тим, аби врахувати потреби осіб з обмеженими можливостями. Щоб вони так само мали доступ до наших об'єктів. В минулому році були у нас відповідно до програми облаштовані дві школи. Це в Білках. Ми облаштували вхідні вузли, облаштували пандусами і вхідними дверима. Якщо ми так зауважили, то наша будівля, крім того, і ще обладнана табличками для осіб, які мають вади із зором. Це у нас підписані приміщення на першому поверсі, де є центр надання адміністративних послуг, де можуть звертатися особи з відповідними вадами. До 2030 року в Україні всі державні та соціальні установи повинні бути обладнані всім необхідним для комфортного перебування українців, що мають особливі потреби. Адже безбар'єрність – це право кожного.